Каже, давайте не будемо йти за сцену, все одно ж вертатись прийдеться. Окей. Як правило, ми на біс виступаємо, ми граємо якісь такі інші пісні. Але зараз ми вирішили приготувати вам на саме кінець пісню, яка, ну, можливо, не знаю, на мою скромну думку, і my humble opinion. Юра, що в тебе там? Everything is good. Yeah. Мою скромну думку це... Якби мені сказали, можеш одною піснею охарактеризувати групу «Океан Ельзи», ну, принаймні, ту групу «Океан Ельзи», яка стоїть на цій сцені зараз, то я би назвав цю пісню. І хотів би присвятити її всім вам. Правда, от всім, хто приїхав з різних точків України, всім, хто прийшов сьогодні з Києва, хто прийшов з цієї площі, там теж їх було багато, ми привітаємо вас теж всі. І сказати, що одна з найважливіших речей в житті – це підтримка, це
розуміння ж того, що поруч з тобою є близька людина, кохана людина, друг. Це найважливіше. І дякую вам за все. Дякую вам за підтримку і за дружбу. Разом ми дуже-дуже сильні. Сказали ти мені стати твоїм човном, якби коли, то взяв би я тебе і на волю поплив. Якби коли, сказала ти мені стати тінню вночі, якби коли сказала, я б не спав, за тобою ходив, тайною жив би я. Це неймовірно, те, що тут зараз відбувається. Не знаю, чи ви знімаєте це. Мурашки йдуть по шкірі. Ти тяги знай, другого
тебе. Ти так і знай. Хоч би не мить, но і не важливі речі об'єднують, пам'ятайте. Дякую. Все тільки починається.